До 2014-го він жив в Росії та мав громадянство РФ. Та коли почалася революція гідності, приїхав до України. Військовослужбовець на позивний Бент розповідає, покинув все, не вагаючись. Ну, я повернувся вже назад в Росію, побачив ту сумасшествие, яке там коїлось із-за цього Майдану. Ну, доказувати комусь, що тут немає ніяких бандерівців, фашистів, ну, я не хотів. Почав збиратися, а коли вже почалися оці криваві дії і вторгнення в Крим, то вже не було часу думати, то залишив все. Взяв квиток на потяг, такий важко було, ну, взяв. Приїхав сюди 10 березня 2014-го, вступив до лав самооборони. Бент каже, має українське коріння. Його бабуся була репресована радянською владою. В нашій родині були люди, від яких я міг отримувати інформацію про справжній такий цей радянський режим. Тому я знав правду. Я знаю, що я українець. Ось, Україну я дуже люблю. Україна – це круто. Дуже багато людей тут просто не розуміють цінність українського паспорта, тої свободи, яка є в Україні. Дуже багато людей не розуміють. Ось, тому я дуже гордий, що я українець. Я дуже гордий, що я доброволець. Бент з 2015 року воює у складі добровольчого розвідувального батальйону «Сонечко». Зараз чоловік – командир спецпідрозділу «Гармата». Це люди, які не ламаються розчаруваннями. По-перше, у них доволі такі, знаєте, міцні погляди в цьому житті. Вони за здоровий націоналізм, так само, як і я. Військовослужбовець каже, аби не лишити окупантам жодного шансу на знищення України в майбутньому, треба вже зараз виховувати націю воїнів. Чомусь дуже велика частина суспільства, вони чомусь впевнені, що їх якось воно це обійде, що будуть воювати професіонали. Треба виховувати націю воїнів. Навіть якщо ми зараз виженемо їх за свої кордони, війна не закінчиться. Якщо людина там каже, війна – це не моє, як не твоє? Вони ж прийшли вбивати твою родину. Як це не твоє? Боротися треба за правду. Бент наголошує, за незалежність країни боротиметься до кінця. Каже, що зараз особливо гордий, оскільки торік отримав бажане громадянство України. Дуже довго чекали, дуже було проблематично. Я коли отримав, то ну, спочатку був шок. Я не вірив, що все ж таки хтось дожив до цього, бо багато хто не дожив. Маргарита Галіч, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.